Вчителям обіцяють підвищити зарплати. Передбачається, що наступного року заробітні плати освітян зростуть на 30%. Про це розповів очільник Міністерства освіти і науки Сергій Шкарлет. Посадовець повідомив, що розміри посадових окладів всім працівникам, оплата праці яких здійснюється за єдиною тарифною сіткою, збільшиться із січня наступного року. Так, ставка зарплати вчителя вищої категорії на 1 січня 2021 року становитиме 6461 гривню, а на 1 липня – 7001 гривню. А фактично розрахункова заробітна плата буде на рівні 12 911 гривень та 13 990 гривень відповідно.